Доброго ранку, усім, хто з нами. Вітаємо тих, хто щойно до нас приєднався. Це програма ранок на Алтаві. Говоримо про актуальні і цікаві події з життя Полтави та Полтавської області. Наближається четвер в Україні. Це день кінопрем'єр традиційно. А от у п'ятницю розпочнуться у Полтаві дні українського кіно, 7, 8, 9 квітня. Про це і не тільки будемо говорити із гостем нашої студії. Це голова Полтавського обласного об'єднання всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. Микола Кольчинський. Доброго ранку. Доброго ранку. Вас. Дні українського день. кіно у Полтаві. Товариство просвіта. запрошує всіх полтавців та гостей нашого міста. Так? Так. Відкриття буде 7 числа у кінотеатрі Колос. Зараз це називається мережа Візорія, зіркове кіно. Я думаю, 99% полтавців знають, де кінотеатр Колос по вулиці Гоголя, 22. Отже, відкриття буде о 16-й годині в п'ятницю, 7 числа. На відкриття приїде. Голова державного агентства з питань кінополе Пілієнко, угу. син відомого режисера Юлія, Юрія Єнка. Буде розмова з глядачами, буде демонструватися фільм, відкривається фестиваль фільму Вжива режисера Тараса Химича. Отже, ж, буде акторка, головна героїня Оля Комановська. Угу. На жаль, актор Хвостенко, він не приїде. Не зможе, бо він на виставі Львівського театру на цей день. Угу. Не пощастило трошки. От. Але все одно відбудеться розмова про це кіно, а вже після, після того, як воно завершиться, відкриття потім демонстрація перегляд фільму, а тоді розмова з е, глядачами От, е, акторки Олі е, е, Ну, Можливо, залишиться і Пелепілінка, можливо, він поїде, бо посада в нього важлива, і справ море. Так би мовити, вирватися і багато часу віддавати е, акціям якимось фестивалям не може. Але взагалі це спільний проєкт Товариства просвіта, нашого полтавського об'єднання, і державного кіно, державного агентства, держкіно ще його скорочено називають. Воно ж, як думаєш про українську культуру, е, то якось так виходить, що. Попадаєш на одну схвилю з, з усіма тими людьми, які думають про цю культуру, про її розвиток, про її утвердження в свідомості людей, в душі людей. Бо, на жаль, український народ був відлучений від своєї культури довгі роки, а вона творилася кращими синами і дочками цього ж народу, які несли їй і слово, і живопис, і музику, і звук, і все. Але насаджувалось тут все російське. Ну одним словом, політика колоніальна політика денаціоналізації та тотального зросійщення української свідомості, української культурної пам'яті. От через це просвіта завжди проводила різноманітні фестивалі, щоб донести все те, що є цікаве в українській культурі. І тут так вийшло, що. Коли я відчув, що наступає якась нова хвиля українського кіно, думаю, треба провести щось у Полтаву у сучасних українських фільмів, зробити якусь акцію, поговорити про кіно. Ну, наші ж можливості обмежені. Звичайно, було б добре, як, якби провести ряд круглих столів на, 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 на цю тему з відомими митцями, з відомими кінокритиками. Але це потребує вже набагато більших коштів, ніж ті, які ми зараз маємо для проведення кіно. Ну одним словом, я зайшов в державну агенцію. Зустрівся із нашим земляком Сергієм Неретіним, який є заступником Пилипа Іллєнка. зустрівся з Пилипом, і вони відразу якось це було ще минулого року. Угу, відреагували. відразу відреагували, бо воно зійшлося з їхніми планами якоїсь промоції, якоїсь просування українського кіно в, в, в Україні. Зацікавлення глядача новою українською хвилею, тобто новим сучасним українським кіно. І ми от погодили числа. Потім я ці числа погодив із кінотеатром Колос. Ну плюс-мінус там 10 днів завжди в когось є якісь проблеми, в тому числі і в адміністрації кінотеатру. Бо це не так виявляється, все просто. Кінотеатр він має угоди з багатьма продюсерами. Mm. Треба було їх умовити, щоб в ці дні поставити інші фільми, компенсувати це все. Ну, багато всього. Тим не менше, ми вже на фініші. От, і я запрошую полтавців в цьому числа прийти на відкриття. Всього там у залі 250 місць. Ми деякі ми бронюємо для преси, для е, е, людей з особливими потребами. От, і якщо прийде людей більше, то... Якось вже ми там інтелігентно культурно домовимося, там можна на сходах посидіти, можна поступити з місцем, там, дітям, жінкам, старшим людям. Тобто, щоб це я просто хочу глядачам сказати, якщо багато прийде, щоб ми там не нарікали, не шуміли, що нема місць а якось вміли гарно, інтелігентно домовитися і подивитися, послухати, подивитися кіно. Угу. Якщо виникнуть якісь такі питання, да. швидко спокійно. Ну а 8 числа вже буде два фільми. Так, що це за е фільми? -е -е це ну, хоча це, ми бачимо на афіші. Що великий повнометражний віде. фільм Кирила Кожум'яка. Uh -huh. Очікуємо приїзд режисера, головного режисера художника цього мультфільму. Uh -huh. Ще немає відомості. Мала приїхати три чоловіки з зйомочної групи цього фільму. Ну, поки що зійшлось, бо всі люди дуже зайняті. Взагалі говорити з акторами, з продюсерами, з режисерами. Це така складна робота місяці. Місяця, щоб їх виловити, домовитися. Ви скажете, говорити з ними настільки цікаво, ні, ні, будуть не до бути. Я маю на увазі в організаційних питаннях, mm -hmm. питаннях. Постійно зайняті. Постійно, постійно люди і бігом, бігом, бігом слухають і не чують. Ну, <рес> але тим не менше, вже все, фільми закачені, один тільки фільм. Отже, я завершу, мультфільм буде. Це перший український мультфільм повноформатний такий, він десь півтори години. От а після нього буде гніздо Горлаця. Uh -huh. Гніздо горлиці має серйозний касовий збір десь по Україні. Буде режисер цього фільму Ткаченко. Uh -huh. Я думаю, теж буде людям цікава з ним розмова. Я запрошую журналістів, які там будуть задавати питання, і всіх людей, щоб у нас була цікава дискусія, була цікава розмова. Людина розумна, і творець фільму. Так вон зараз він над іншим фільмом працює. Як до речі, і Тарас Кимич, та ви казали, що так, знаєте, так король Данила, король так Данила. є вже інформація про це. От, що... А... Він працює над новою стрічкою. Над... Та всі mm -hmm. вони зайняті дуже. Ну одним словом, якщо говорити за сучасне українське вироб... кіновиробництво, то, як казав мені Пале Піленко, біля 80 стрічок зараз в роботі. Прекрасно. 80 стрічок. Держава виділила півмільярда гривень на вовку. Це вперше. Це хай може, може порівняно із світовими так бума країнами кіно і невеликі гроші, але для нас це дуже великі гроші. Тим більше, що ми звикли до обмежених об, об, фінансових всяких угу. обмежень У межах певного. Отже, ж, діяти. А 9 числа, 8 буде гніздо горлиці, це художній фільм. Принаймні в Києві я ходив, то кіно кінозал був переповнений. Не знаю, як в інші дні, але мені так попалося. Ось, а на 9 число я запрошую, особливо запрошую воїнів АТО, Угу, Чому? А, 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 учасників Революції Гідності, тому що це фільм Леся Саніна, угу. відомого режисера, який зняв фільм Козак Мамай і Поводир. І я вважаю, що це класичні фільми. Мамай він дуже авторський фільм, дуже мистецький, дуже... він може не такий для... Так мовити, популярний, тому що він. Він, він е зосереджений на, на засобах кіномистецтва, там любов е е козака і татарської дівчинки. дівчини, полонянки. Чи навпаки, я вже й забувся. Це, він, там мало, там мало слів, дуже мало слів. Але там бо, такі прекрасні кольори, там такі прекрасні е пластика, обличчя, актори, прекрасні краєвиди. Ну він блискучий цей фільм, але він. Немає в ньому, в ньому дії, наративу, так би мовити, оповідання. Це все внутрішні почуття, вони без слів так відображаються. А другий фільм його поводир, в Полтаві він був, це знають про трагічну історію українських кобзарів, які були розстріляні, нібито звезені у Харків на зіст кобзарів, а потім серед поля були розстріляні російською окупаційною владою. Ось, Я запрошую на цей фільм і також. Курсантів нашого училища, військового коледжу. Хай подивляться, це чесна і глибока розмова про війну, про, про Революцію Гідності. Він також півтора години, буде Олесь Санін, буде учасник цього фільму, один з героїв цього фільму, лікар, який врятував там життя. Дуже багатьох, дуже багатьох людей, учасників революції, війни, потім зразу пішов на війну. З ним буде теж цікаво буде послухати. І ще потім буде ретроспектива, яку я завжди хочу показувати. Ми не перший раз проводимо ці дні. Кіно, просто перший раз три дні. А так ми завжди на фестивалях Мазепа Фест, угу. в рамках фестивалю, проводили День кіно. Угу. І пам'ятаєте, сюди приїжджали і Михайло Іллєнко, і Юрій Іллєнко, і Олесянчук, і. І багато-багато інших режисерів, акторів. Ну, власне, зараз м анонс в ротації да. йде. Ну, так да. і називається захід. Мазепа Фест. Дні Українського кіно. Ні, українського кіно. кіно так. Uh -huh. І присвячений, до речі, він: 333 річчя обрання гетьмана uh -huh. е Мазепи, uh -huh. Івана Степановича Мазепа, не не гетьмана України. Так, давно, України. Відзначили, ми. Не так давно uh -huh. відзначили. Це наша, так би мовити, присвята. Uh -huh. Наш захід просвіти. Отже, ж, це буде фільм Княгиня Оля в новій редакції. Е, він, мабуть, він трошки скорочений і е, відцифрований, на сучасну техніку вже розрахований. Все. Я думаю, теж б... я, до речі, його в радянські часи і не бачив. <гум> е, По-перше, він буде українською мовою, зроблений переклад, бо е, в Україні за радянських часів е, по суті негласна була заборона на фільми українською мовою. От, е, як правило, вони е, навіть от такі фільми, як Тіні Забутих предків чи там е, інші фільми, які взагалі. Чи білий птах чорною знакою. Їх, як правило, робили копії, скажімо, російських копії робили 100, 200, а українською 3, 5, щоб менший прокат був українською мовою. Ну це все в руслі політики денаціоналізації українців. Щоб зробити нас всіх іванами без коріння, іванами по російському родствування помнящих. перекоти полем. Це як, знаєте, у швайка. Персо Швейк питає Лукаша свого. А, Лукаш, його офіцер, якого він був ад'ютантом, питає: на якому язике ти розмовляєш? Він каже, на чеському. А каже: а Лукаш говорив вже німецькою, бо Чехія була під Австрією. А Лукаш каже, так, а хто? Каже, на чеському, бо я чех. А Лукаш питає, так а я хто? Ми не, я не думав, що... скорюємось, ми відроджуємось. І все у нас буде добре. Uh, no, Надію, приємний... nee, це складний процес, і довгий. Довгий, складний, але от uh, yeah. я хочу відзначити приємний момент, що кожен показ супроводжуватиметься бесідами, з творцями so, фільму, і з no, тими, хто брав по, в знімальні процесі. Я це називаю, і ви це називаєте бесідами, а по сучасному вони кажуть майстер-клас. Майстер-клас. Я... <с>? Ну, я це трошки піджартовую. Іронічно трошки кажу, бо насправді це розмова або бесіда із глядачами. А щодо майстер-класу, ну не вийшло. Я хотів зробити для дітей майстер-клас. Ми коли показували день анімаційного кіно у нас, був і приїжджали метри анімації української сюди, в Полтаву, ті, що створили серію про козаків, багато інших дахно mm -hmm. і багато інших. То тоді анімаційний режисер здається, прізвище її було малявина. Довго контактував, а потім перестали. То ми таки зробили майстер-клас з дітьми. От 40 дітей, більше 40 дітей захотіло повчитися робити мультфільми. Uh -huh. І ми наняли там в якійсь школі клас, купили їм олівці, фарби, все-все-все, все. Ножиці вони поприносили з собою. І ми створили фільм. Не ми, а вони діти створили фільм, як, як козаки на динозаврах добиралися на Мазепа Фест. Бо один хлопчик дуже любив динозаврів, і всіх заставив малювати динозаврів. Ну і він потішний гарний фільм вийшов такий. Так що їх хотілося цього разу зробити, але не вийшло. Не вийшло, тому що вони ну просто, просто просяться, що а можна ми, не, можна, ми не приїдемо. Кажу, ну як ви вже такі дуже зайняті, то не приїжджайте. От, ну може буде художник по аніматор. Подивимося. Ну, ось так. Буде цікаво, шановні друзі, шановні полтавці, гості нашого міста, кінотеатр коло 7, 8, 9 квітня. Будь ласка, можна дізнатися розклад, до речі, в інтернеті також. Є в інтернеті, є реклама на е, трикутниках, на, на дошках, є, він, є оголошення на радіо радіофемах, на п'ятому каналі, на каналі Лтава, на всьому, де де тільки можна скрізь ми е, зробили цю широку рекламу, щоб прийшли люди, познайомилися і. І так би мовити, піднялися духом, що і в нас робляться фільми, вони будуть, їх буде все більше і більше, і, і, і взагалі, щоб м, люди почали відвідувати кіно. І дивилися українське кіно. Звичайно. Ну, е, українське в тому. Ну, звичайно, більше треба ходити на своє. Підтримувати. підтримувати а от да. український кінематограф і комерція, на вашу думку, наскільки далеко зараз один від одного? Ну, вони наближаються. Uh -huh. Зараз краще, ніж uh -huh. там, ну, декілька років. Весь світ розглядає кіно, як кіноіндустрію. Та взагалі, е це така складна розмова про мистецтво і бізнес, так би мовити, бо заробляєте на картинах, заробляєте на музиці, заробляють на всьому. Бо це люди, яким також треба жити. Це, наприклад, у мене була розмова з продюсером, е з продюсером е гнізда Горлиці uh -huh. Андрієм Суярком. Він мене питає, Микола говориш, а чому ви платите за рекламу, чому ви платите за кінотеатр? Чому ви платите за звук? Там буде мікрофон, два мікрофони для роз. Чому ви всім платите, а нам не, не платите? Адже актори теж хочуть їсти, режисер теж хоче їсти. Це ж наша продукція, ми над нею працювала. Я ви її працював. Я кажу, ну можливо, кажу, це стане так бувати частиною. Просування українського кіно, глядач зацікавиться, а потім ви підпишете контракти в Полтаві з чотирма кінотеатрами. Тут нас чіт... мережі кінотеатрів з мережою кінотеатрів ізорія, і може більше людей у вас прийде вже за гроші за мистецтво. Людь люд... людям залі треба мистецтво підтримувати. Треба передплачувати українські журнали, треба купувати українські книжки, треба. Ну, в міру можливо, хто як може, і до чого в кого лежить душа, але без такої широкої підтримки, широких верст населення, наша українська культура завжди буде шкотельгати на одну ногу. Через те бізнес, так мовити, комерція і мистецтво вони повинні бути якось гармонійно поєднані. Зрозуміло, що є е, приклади, багато прикладів в історії світової культури і української культури, а української культури особливо. Адже всі наші письменники великі, всі наші великі живописці. Мало хто з них мав якесь багатство, от досягнув багатства за життя. А всі вони жили і працювали в дуже страшних умовах. Хороших і, продюсерів було і, мало. Ну я маю на увазі ще раніші часи. А в, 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 в хороших продюсерів ну мене була підневільна нація через це. Е, це треба було працювати, як працювала Леся Українка, як працювала Фан Франко. Це ж зараз ніхто так не працює, і, і ніхто стільки не може створити, як вони. А вони ж виконували і свою громадянську місію, місію, яку на них поклав Шевченко, підготувати на націю до того, щоб вона вражою злою кров'ю волю окропила. І вони виконали цей заповіт з тяжкою дуже працею. І Гринченко, і Саміленко, і всі, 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 хто? І, і той же Грушевський. Вони працювали неймовірно багато робили. Вся українська інтелігенція. От, Зараз інші часи. І зараз, безумовно, безумовно, воно мають бути, як ви кажете, хороші продюсери. Той, хто просуватиме? Хто, хто просуватиме українське кіно, і. і я взагалі думаю, що геніальні фільми дуже сильні фільми можуть з'явитися тільки тоді, коли буде дуже широкий широкий фронт. Багато багато фільмів з'явиться різної якості від середньої до кращої, трошки гіршої. І на цьому ґрунті виросте покоління, яке вже піде далі, зроблять ще кращі фільми. Тоді з'являться геніальні фільми. Але тим не менше, от я вам сказав, що десь 80 фільмів робиться наступного року. Ми будемо їх наступного року через рік. Ми будемо їх бачити, ці фільми. А, а, і ми може побачимо фільми, які завоюють світ. Це, а на це все треба гроші. Держава виділила 500 е, міль, півмільярда гривень, 500 мільйонів гривень. Але якщо ми Якщо ці фільми будуть завойовувати е, е, в симпатії глядача, і будуть в прокаті, будуть постійно переповнені зали, то будуть гроші на створення ще нових фільмів, ще нових фільмів. Бо ці вкупли, це, о, через це ми взаємопов'язано. І наше завдання, щоб відродити у широкий хверст населення почуття прийти в кіно. Бо раніше я от, за свої юності кіно це була чи. І не тільки і вже з середнього, зрілого віку, кіно це не була чи не на най О, опрічі книжки, оприч музики. Це була чи не на найсерйозніша розвага, ага. яка, а, а тим більше, фільм радянський, він російський, він мав дуже сильну традицію. От він ставив багато моральних уже в часи, коли імперія трошки послабла, в часи відлиги. Багато фільмів були такі, що ставили питання існування людини в цьому рабському суспільстві. Не прямо посередковано, але до людей доходило, і вони почали задуматись, в якому болоті вони живуть. І чому, чому вони саме от так живуть, і чому саме так думають, а не так, як, скажімо, мали б думати як вільні люди. Через те були масові, масові перегляди великих фільмів, таких як Покаяння, скажімо, маса людей ходила. Багато інших. Комедії Резанова там, до речі, жанр комедії в Україні. Ми люди з гумором усі. У нас почуття гумору властиве українцям. Але таких сильних фільмів на всі немає. Але це все це все якби пояснюється нашим ще доденавним, донедавним колоніальним становищем. Ми виборсуємося. Виборшуємося, як казала Новодворська, Україна дряпається, драпається і От, А Росія ніколи, вона завжди в болоті буде сидіти. Ну, от, так вона казала. Я це, це, навіть, а вона каже, навіть не пробує, навіть не пробує видріпатися. А просто грузне в тому болоті. Шовінізму, ненависті до, до всього світу. А Україна карапкається. Вона карапкається, карапкається і викарабкається. Так і український кінок. Адже ми мали колосальні фільми, мали великі нагороди. Ті не забутих прецьків, Паражанова, а режисер був а ем, оператор був Юрій Іллієнко. А, а, а про грамота», який блискучий фільм, а Камінний Хрест який блискучий фільм. Це фільми, які належать до світової класики. І маючи такого режисера, як Довженка, Україна є в кіно світі є знаною країною, бо на Довженкові вчилися всі. І італійці, і американці, і французи всі вчились на Довженкові. Маємо пишатися. От, свої хоча і е, просувати. сама його постать, вона надзвичайно трагічна, бо хто вже попадав в лещата московські, він думав так, що він зможе щось про Україну зняти. Ні, ти можеш зняти про Україну тільки те, що ми тобі скажемо. Сталін йому навіть не дозволив знімати фільм про Другу світову війну Україна в вогні. Так і не був знятий. Так і не був сценарій був написаний і. Пробував він там, може, якісь залишились, він не був довершений, він знімався, але не був довершений, не дозволив. Так що це була його трагедія, але це був великий геній, який змушений був підпорядковуватись цій ідеології. Але як майстер, як, як майстер кіно, як людина, яка розуміє його закони, він, він творив геніальні речі, якщо відкинути ідеологію. А які ще у вас улюблені стрічки? Українські, не тільки українські актори? От ми міркуємо ну, про кіно з українських, звичайно, не можна надивитися на Івана Миколайчука. Дуже його люблю. З іноземних це мої двоє улюблені, Ну їх не не двоє. Але я е, тільки пам'ятаю два прізвища, бо mm -hmm. вже ніяк не можу ці англійські прізвища запам'ятати. Але Наталі Кідман і Бред Піт е, е, правильно я сказав Наталі чи, Портман. є. Е, ну, ну, Мені Кідман дуже mm -hmm. подобається. Ніколь Кідман. Ніколь Кідман. Родоволоса красуня. Ну, <laughs> ну, зараз ну просто я, я вже не дуже запам'ятовую ці прізвища, а мені здається, що ну, Кідман один з mm -hmm. От е, це мої улюблені актори. Ще я дуже, я дуже симпатизую актору. Який грав а, а, Нельсона Манделу. А, це чорношкірий американський актор, високий такий не Морган Фріман, здається. Морган Фріман, точно. Я тепер я згадав. Це один з моїх улюблених акторів. Дуже глибокий. Дуже глибокий. От. І ще він веде цікаві передачі на, на каналі науковому. Так, так. Я час від часу теж потрапляю на ці передачі. Цікаво його слухати про людство, про його майбутнє. про... Відкриття різні. Ось так. Я вз... кіно, взагалі, воно ж синтетичне мистецтво. Ясно, що о, українське кіно воно має бути і має захоплювати все ширше і ширше кола. Воно має формувати нову свідомість українців. Нам треба від цієї колоніальної ментальності е, е, вичавлювати її себе відрами. І кіно в цьому великий помічник, він як справжнє кіно, який заставить думати. Над проблемами вічними проблемами життя. Вони постали з того часу, як постала людська цивілізація: добра і зла. Е, наскільки ми є. Е, е, наскільки ми які цінності ми сповідаємо? Чи ми сповідаємо ті християнські цінності? От ми маємо е, ми, у нас купа тут конфесії, а чи ми купа людей ходить в церкву? А чи ми сповідаємо ті чи, чи ми е, практикуючи християни, чи ми тільки ходимо в церкву паски посвятити? А це все основи буття людини. Яке чому так це таке, таке співпадіння і от розвиток Європи в 19 20 столітті співпадіння політичних свобод і морально етичних цінностей, які дала Європі церква і, і протестантська, і католицька, і це співпадіння дало величезний поштовх для цих суспільств. створили їх дуже багатими, і це одне від одного залежить. Моральні чесноти, політичні свободи, до речі, користуватися політичними свободами треба мати моральні чесноти, чесноти, а не спекулювати. От як на мене, як сучасна опозиція, вона суцільна брехня лунає з уз сучасної опозиції. суцільні маніпуляції свідомості. Не, не не не, пропонування не розуміння проблеми, глибоке розуміння, не пропонування, як цю проблему вирішить. А в самій поверхові різні і це я називаю соціальна демагогія. І, і так в усьому. Куди б не мистецтво теж, якщо воно не справжнє, якщо воно маніпулятивне, якщо в ньому є хоч крапелька лужі, вже воно не сприймається, воно не заставляє працювати душу, а душа об'язана трудитися, як і день, казав. День ночь. День і, і, і ночь. І <хи> так, є такі відомі рядки. Дійсно, не потрібно опускати руки, ні в якому разі не можна цього робити. Ні в жодному сенсі цих слів, у всіх розуміннях. Потрібно підтримувати своїх, потрібно бути свідомими, і обов'язково потрібно прийти на дні українського кіно. Я буду дуже радий. Приходьте. 7, 8, 9 квітня. Да. Кінотеатр Колос. Сьогодні у нас в гостях був Микола Кольчинський, голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства Просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. Микола Георгійовичу, Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Успіхів вам дякую і отримати задоволення від днів українського кіно у Полтаві. Дякую.